ОБСЄ різко розкритикували так званий список зрадників від генпрокуратури після того, як 30 травня в СБУ оголосили Аркадія Бабченка не вбили. Це чітко продумана спецоперація. ж дня речник генпрокурора виставила на своїй сторінці у Фейсбук пост із списком людей, яких вона охрестила зрадофілами через критику, зокрема правоохоронних органів. У переліку опинилися і журналістка Мирослава Гногадзе та голова національної спілки журналістів Сергій Томіленко. Власне, саме це своє незадоволення висловив представник організації з безпеки і співпраці в Європі з питань свободи змі Арлем Дезір. Публікація списку, у тому числі імен журналістів, звинувачуючи їх у зраді, є неприйнятною і небезпечною. Це може мати серйозні наслідки для безпеки журналістів. Я настійно рекомендую владі втрутитися і припинити таку практику. Також він зазначив, що українські журналісти та змі, як і інші, повинні мати можливість висловлювати свою думку відкрито та вільно на таврування тих, хто критично налаштований як зрадників, назвав неприйнятним.